Привіт усім в ефірі телеканалу НТВ. Програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні я розповім вам, як в Тернополі відзначали 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. 200-річчя великого кобзаря у Тернополі відзначали гучно. Щоправда, через події в Україні з відповідним настроєм. Чи не у кожній школі та музеї проводили тематичні заходи? Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці. Хатині бідній він родився серед неволі, тьми і праці. У краєзнавчому музеї підготували велику виставку, на якій представили вишиті рушники, декоративні тарілки, марки та значки – усе з Тарасом Григоровичем. Кобзар вирізблений з дерева, зліплений з шамоту та навіть пластиліну. Шевченко дивиться на нас із портретів, на картинах, сюжети його творів. Якщо взяти в тематичному розрізі, то ми побачимо тут і портрети, і пейзажі, і вшанування Шевченка в монументах. Знаємо про те, що художники завжди усі, хто себе вважає уже зрілим, звертаються до теми Шевченка, до його творчості, до прочитання його творчості. І, зокрема, хочеться відзначити портрети наших тернопільських художників. Представили навіть полотно праправнука молодшого брата Тараса Григоровича – Миколи Шевченка. До речі, його племінниця живе на Тернопільщині. Нам дуже приємно, що доля звела його. Він народився, звичайно, на Черкащині, закінчив Чернігівське піхотне училище, був військовим. І коли вже війшов у відставку, почав малювати, бо малювати він з дитинства хотів. Але так склалося, що доля його привела в училище. І він зараз працює. І в 2004 році він для нашого музею подарував прекрасний пейзаж «Український хутір над Дніпром». Нам приємно те, що ми знаємо, що на Тернопільщині є спадкоємці роду Шевченка. В музеї кажуть, на виставці показали лише найкращі роботи. У фондах же експонатів на Шевченкову тематику є ще чимало. Але попри це, працівники не проти, щоб колекція збільшувалась. Якщо взяти і проаналізувати надходження творів, то мені би хотілося сказати, що коли раніше ми могли собі дозволити, все-таки виділялися кошти на закупку робіт, то, на жаль, зараз така ситуація, що на культуру майже не виділяється, але ми будемо дякувати усім тим художникам, які, знаючи ситуацію музейну, дарують нам роботи. Тарас Шевченко, такий великий, що бути більшим не можна, як Україна, як світ. Він стоїть в числі найвищих іверестів духовності українського народу, тобто людей, що з'являються на волі свого люду один раз на 300-500 літ. Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб врятувати цілий народ, цілу
націю. Вшанували великого кобзаря і в обласній філармонії. Творчий колектив у цей концерт вклав усю душу. Стосовно сьогоднішнього концерту, то, на мою думку, він зараз є, у цій ситуації, яка, на жаль, склалася в нашій державі, є чи не найбільш актуальним впродовж взагалі всіх концертів і впродовж взагалі всього нашого концертного сезону. Так сталося, що, на жаль, 200-ліття Шевченка ми змушені відмічати не так урочисто, як би хотілося, а трошечки в іншому настрої. Тим не менше, програма концерту є досить насичена. Шевченка у філармонії щороку на 200-ліття відібрали особливі твори, усі пов'язані з його творчістю. Враховуючи те, що ми установа концертна, професійна, мистецька, значить, ми сьогодні вирішили вперше в Тернополі прозвучить Хустина Ревуцького і заповіт Людкевича. Це задіяні симфонічний оркестр наш і камерний хор. І також перше відділення – це буде наші всі солісти-вокалісти, сугубо нові твори. На всі смаки, на всі характери і, безперечно, геній Шевченка є такою лейтлінією, лейтмотивом продовж цього концерту. Читатиме Андрій Оленин поезію Шевченка. Ну, що ще можу сказати? Я отримую колосальне задоволення від виконання таких творів. Власне, наших національних, наших українських творів. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичай не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток нерозумних звичай. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись, наш
широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний син. Твори монументальні, величні, такі як Шевченко, такі Книгослова, Глибина. Отже, я сьогодні, повірте мені, цілий день не працював, бо я не міг просто працювати. Я чекаю на вечірній концерт, я на нього чекаю. Особливим цей концерт став для художнього керівника та головного диригенту камерного хору Богдана Іваноньківа. Заслужений артист України розповідає, цей захід був для нього мрією, яка здійснилась не через один десяток років. Я думаю, що не тільки для мене, для всього нашого народу, і не тільки, для світу. Ім'я Шевченка – це величне ім'я, це символічне ім'я, це фантастичне ім'я, це ім'я правди, ім'я добра, ім'я глибини нашої української душі. Я думаю, що це, власне, його суть Шевченка, що він, як ніхто, зрозумів глибоку суть української душі. І тому він буде вічно для нас. Можливо, комусь воно і не буде цілком зрозуміло, але людині, яка живе в Україні, на тій землі, воно стане зрозуміло. Як не через рік, то через п'ять, але обов'язково. Бо це є істина, яку, напевно, ніхто не міг розгадати, тільки Шевченко. І зараз ми в філармонії. Я вам скажу, я чекав цієї дати з 64-го року, де я перше брав участь в Шевченківському концерті. Ще цілком молодим. Я працював тоді на Івано-Франківщині, я в концерті співав. І для мене це дар Господній, що я дожив до 200-річ. Богдан Іваноньків розповідає, з Шевченком йшов по житті. Твори великого кобзаря постійно є для нього дороговказом. Я з вірою по Шевченку, тому що в нього є все. В нього все – це апостол нашого народу. І я сьогодні чекаю, хотів би, щоб люди прийшли, хотів би, щоб послухали, бо достойні речі співаю. Вкладаємо всю душу, наші діти стараються. Ця подія важлива, вона сколихне весь світ, ця подія. Тому що Шевченко не наш, він є світу, людина світу. Тому що весь світ має такі проблеми, як ми і по Шевченку рівнятися. От зараз цей час, який ми бачимо, це то, що Шевченко писав. Уф.
кого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той не ситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взяти у домовину? Програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. Мене звати Ірина Шептарська. До зустрічі!